спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! А мої кіт і песик товаришують! Бавляться разом, їжею діляться! А мене вони вже замучили, ганяють по хаті цілий день. А може вони також футболісти, як я? Ми в легенді про котів і собак. З якої дізнаємося, чому вони часто не дружать. Був колись на землі дуже неврожайний рік, і собаки голодували. Тоді один пес відважився піти до Бога, пожалітися на свою собачу долю. Боже, порятуй, господар, дає мені їсти якісь висівки. Голодую, ще трохи і кінець мені. Та бачу, що в тебе шкіра й кості. Добре, дам тобі цидулку для господаря. Тішився пес, що тепер буде ситий. Неврожай минув, і господар почав годувати тим, що сам їв. Чотирилапий всюди з собою носив Божу цидулку, щоб показувати її господарю. Котику, друже, моя цидулка мокне, бо я живу на дворі, а ти живеш у хаті. Візьми її в сухе місце. Добре, але за це будеш мене пригощати смачненьким. Домовилися, друже. Де б цидулку сховати? Де в хаті найсухіше? О, пічці! І там сам посплю, папір постережу. Заснув кіт у печі, а тут прийшла господиня. Вирішила вона піч розпалити, кинула туди соломи з вогнем. Не помітивши кота. Ой-ой-ой-ой-ой, цидулка згоріла. Що я тепер собаці скажу? Кінець нашій дружбі. А собаку знову почали годувати висівками й об'їдками. До того ж він запідозрив, що з його папером щось сталося. Котику, принеси мені мою цидулку, бо щось господар знову мене погано годує. Ну? Бублики гну, де цидулка? Згоріла. З тих часів коти й собаки не дружать між собою. Дивіться сюди, у мене цидулка зверху, всі легенди мої. Неграмотно написано, купа помилок, так це ж фальшивка. Не віримо, наші легенди, і усіх українців, і всіх-всіх-всіх легенди не можуть мати одного власника. От змій вирішив нас папірцем злякати. Бюрократ, не будемо зважати на нього. Щасливо усім любителям легенд. Дивіться їх і розповідайте іншим.